Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні буде цікава тема, як мінімум, для вас. Чому? Все тому, що сьогодні ми з вами поговоримо про ножі. Ви просили, я, як то кажуть, те, що ви просите, роблю. Тому що відео, в першу чергу, я знімаю для вас, щоб ви то все дивились. І дякую вам, хотів би сказати, за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте і підтримуєте мене. Мені це дуже корисно. Тому, якщо не важко, традицію продовжуємо, ставимо бонусом лайк, підписку та дзвіночок для того, щоб не загубити мої відео, щоб вони завжди у вас тільки я виставив, бень, відразу вам сповіщення прийшло, ви подивились і всі задоволені, я і ви. Тому давайте зараз поговоримо про ножі. В принципі, це не буде якийсь там майстер-клас подробний, там жульєн. Ні, це відео зараз не про це. Відео більше про те, як правильно різати і більше про техніку безпеки. Як оці своїх 10 пальчиків, щоб вони у вас 10 і залишилось, а не було там 9 чи 8. Ясно, що у вас 10 попиток, але краще хай у вас буде 10. Оце відео про це. Тому давайте спочатку я вам покажу, які взагалі є в мене ножі. Я постарався зібрати весь можливий на даний момент спектр ножів. І зараз я вам розкажу, що ж тут такого в мене є. Ну і, звичайно, пройдемося по нарізках. Давайте почнемо з таких, може, не дуже зрозумілих видів ножів. Це ось такий в мене є ніж. Це ніж для томату. Бачите, він такий з зубчиками, з такими ще з хвостиком. Ось це ніж, предназначений для нарізки томата. Ну і, в принципі, я не розумію, чому зубчики дають можливість вам різати максимально тоненько, і шкірочка буде класно прорізатись. Тому зафіксуйте собі ніж для томата. Покладемо його поки що сюди. Далі з таких цікавих ножів це є устричний ніж. До речі, це мені колись його ще дуже давно подарили з такої фабрики устричної. І я вже їм дуже багато років користуюсь, він просто, ну, неубиваємий. До речі, устричні ножі, вони є багатьох видів, з такими, з кромкою, щоб був захист, так? Вони є довші, є коротші. Мені подобається ось такий коротенький, який дозволяє дуже класно управлятися з устрицями. Тому, якщо кому цікаво, як відкривати устриці, до речі, можу вам відзняти відео на цю тему також. Далі є такий ще ніж. Він називається овочевий. Ось такий ніж. Бачите, він маленький, що дає можливість класно так зрізати шкірку, типу з морквочки, або там з інших, там з яблука. Ось отак, бачите, гарненько, зручно це все зрізається. Тому це ніж такий овочевий. Є в мене в моєму асортименті. Далі є ще такий квадратний ніж. Він називається нікірі. Нікірі. Або конкретно в цілій лінійці ножів, лінійці, він називається усуба. Це такий ніж для нарізки овочів. Типу не для очистки овочів, а для нарізки овочів. Типу він дуже зручний, і більше його японці люблять використовувати. І що дає можливість отако, шинкувати овочі. Тому такий ніж також є в моєму асортименті. Далі, звичайно, всі, я думаю, бачили такий вид ножів. Це ніж для хліба. В нього є зубчики, що дає можливість різати шматочки хліба. І, в принципі, горя не знати. Але, чесно кажучи, дуже рідко ним користуюсь. Звик різати звичайним ножем, чик-чик і пішов. Але маєте знати, що для хліба ось такий ніж також є. Далі
Наступний ніж є ще в моїй колекції. Це ніж для філетування. Бачите? Тут більш таке тонке лезо. Він такий трошки флексібл, але не дуже. Вони, в принципі, можуть бути більше флексібл або такі гнучкі, що дає можливість нам зачищати лосось. Я навіть цим ножем іноді вирізку пинк зрізаю. Тому дуже зручно. І ось такий ніж для філетування також має бути, я вважаю, в вашій колекції. І ми з вами плавно перейшли до основних ножів. Це, звичайно, шефський ніж або там шефс найф, шефський ніж. Що це за ніж? По-перше, давайте скажемо про те, що є два види шефських ножів. Це ось такого формату. Ось такого формату, більше назвемо це європейський шефський ніж. Бачите? Він такий продовгуватий, більш зрозумілої форми. Є ще в мене не тільки такий, є ще ніж шефський у мене трошки іншої форми, але суть та ж сама. Бачите? Він такий видовгуватий. Це шефський універсальний ніж. В основному шефи його полюбляють. Чому? Тому що ним можна різати все. Овочі, рибу, м'ясо, типу, абсолютно все. В чому його сила? Ясно, що тут ручка, вона дуже зручна, що дозволяє нам, бачите, коли ми візьмемо ніж, то вона нам дозволяє класно різати, і це зручно. Бачите? Я тримаю ось так, класно, і у мене все виходить. Наприклад, якщо б ми взяли ніж овочевий, то в мене вже так би різати не вийшло. Ну, типу, ясно, що можна взяти там двома пальчиками і ось такого типу малюпуськи різати. Але це незручно. Тому, звичайно, що цей ніж універсальний і дає можливість класно нарізати все підряд. Це європейський шефський ніж. І є ще ніж шефський, який називається Сантоку. Бачите? Тут трошки інша форма ножа. Тобто, якщо шефський ніж, він більш такий рівний, то Сантоку має трошки іншу форму. Наприклад, мені більше подобається форма Сантоку. Кожного свій улюблений ніж. Тому що я люблю різати, ясно, що п'яточкою. П'яточка тут, це називається, до речі, п'яточка, бачите? Ця частина, це п'ятка ножа. Мені подобається те, що вона висока і зручно мені ним різати. Тому я люблю Сантоку, шефський ніж. Ви вибираєте то, що вам подобається. Тепер давайте, в принципі, по ножам, по видах ми закінчили. І зараз ми перейдемо з вами вже до нарізу. І так, саме головне правило, як треба тримати ніж. Його треба тримати не отак, не отак, не отак. Його треба взяти зручно в руку. Це може бути так, це може бути так, це може бути так. Кожен ріже по-своєму. Саме головне, перше правило, давайте зафіксуємо, його треба взяти дуже устойчиво, щоб ви його зафіксували. Тобто ніж – це продовження вашої руки. Тому це має бути отак класно зафіксовано. Далі. Переходимо до першої вправи. Я зараз вже, наскільки ви зрозуміли, починаю вчити вас різати ножем. І так, перше, що ми маємо знати про нарізку ножа, це рух. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ось такий має бути рух. Давайте подивимося ближче. Тобто, перше, що ми маємо знати, це ось вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Ось такий рух. І потім ми вже прискорюємося. Ніж, бачите? Я тримаю ось такою. Мені зручно так. Хтось може так, хтось може так, хтось може так. Головне його зафіксувати. І вверх-вниз, вверх-вниз. Це перше, що маємо знати. Далі, переходимо до другого головного правила. Це пальці. Правильна постановка пальців має бути ось така. Бачите? Ось така постановка пальців.
І ми рівняємося по другій фаланги. Подивимося ближче. Пальці ставимо ці. Ось так, бачите? Не отак. То якщо ми поставимо пальці так, то ми собі, ну, як мінімум, трошки підрівняємо їх, да? Там, і вони будуть трошки коротші. Ми не хочемо, щоб пальці були трошки коротші, тому ставимо їх ось тако. Бачите? Ось. Цей палець, ось цей палець, він не отак лежить, бо буває ріжеш, потім ач, ай! І оцей палець трошки підрізаний. У мене такого, слава Богу, ще не разу не було. Цей палець я не різав, але є такі кухарі, які люблять його підрізати. Тому цей палець ми ховаємо. Ці пальці стоять у нас ось тако, ось тако. Цей палець ми ховаємо назад. І починаємо з нашого руху, помните, да? Вверх-вниз, вверх-вниз. І йдемо далі, бачите? Тобто ми не зріжемо. Тобто я можу навіть не дивитися туди, я не дивлюся. І типу я не зріжу, тому що я вже, ну, відчуваю ніж. Буває таке, що кухарі беруть там чийсь ніж і ріжуться, тому що, ну, вони його не відчувають. Таке буває дуже часто. Не думайте, що якщо ви шеф там, то ви ніколи не поріжетесь чи не будете різатись. Ні. Це відбувається постійно, я ріжу пальці постійно, але в цьому немає нічого такого, ну, така у нас професія. Тому зафіксуємо ще раз. Поставили пальці і пішли. Цей палець ми заховали. Все. Є. Типу ріжемо, ріжемо, ріжемо. Візьмемо на прикладі цибульки. Ставимо наші пальці, як ми і ставили. Бачите, так? Маркучку трошки приберемо поки що сюди. Пальці поставили. Цей палець підтримує продукт. Тобто він його трошки підсуває вперед. Так? Поставили пальці, взяли ніж і пішли спочатку повільно. Бачите? Ми ріжемо. І потім прискорюємо, прискорюємо, прискорюємо палець. Якщо тут уже не виходить різати, перевертаємо. Цей пальчик підтримує і пішли далі. Перевернули, пішли. Так само перевернули, пішли. Це ось таке правило, як тримати пальці. Також важливо, важливо знати те, чим маєте ви різати. Тобто є кухарі, чи там шефи, чи там будь-хто, є люди, які ріжуть кончиком. Це максимально неправильно. Є люди, які ріжуть серединкою ножа. Це ще куди не йшло. Правильно різати п'яткою. Тому що, по-перше, ми не так нагружаємо руку. Тому що, давайте візьмемо, наприклад, часничок. Якщо ми будемо різати ножем, типу, можна різати як так. Давайте ще по тому, як можна різати. Можна різати таким способом, як ми різали, так? Можна шинкувати. А можна ще отаким. Вверх-вниз, вверх-вниз. Покажу вам зараз, наприклад, на морпочці. Розріжемо її. Дивіться, можна різати пальці, бачите? Пальці стоять у нас правильно, цей пальчик підтримує. І можна різати так, як я вам показував. Вверх-вниз, вверх-вниз. Можна шинкувати так. А можна шинкувати ще отак. Його мало так, хто шинкує, але так можна. Бачите? Тобто ми ріжемо спочатку цим, потім цим, цим, цим. Можна також різати так. Але саме головне правило – це пальці і різати п'яткою. Бачите? Я ріжу п'яткою. Ось. Максимально задньою частиною. Тому і нагрузка у вас так само менша. А ви представте, якщо різати кончиком, це вам треба брати отаку от амплітуду, щоб розрізати ножом. Ви, типу, напрягаєте руку. І це, ну, максимально незручно. Да, серединкою також можна різати, але правильно п'яткою. Зафіксуйте собі цей момент. Напевно, вас всіх зацікавила ось ця така баночка, яка в мене стояла. Це універсальне мастило, яке використовується для кращого зберігання ножів. Тому що за кожним, ну, та, в принципі, за всім потрібен догляд. За ножами також потрібен догляд для того, щоб вони не ржавіли, зберігались в класному стані. З ними треба доглядати. Тому ось така олійка, пшикаємо і ніж ваш завжди в формі і завжди готовий. Також ще один, мабуть, що головний момент, як правильно точити ножі. Це також, я думаю, треба знімати окремо відео. Якщо вам цікаво, я також зніму відео на цю тему. І от, друзі, коли ви вже
навчились, ну, типу, дуже класно різати, а це буде не відразу, тому що на кожен процес треба час. Для того, щоб віртуозно, класно різати ножем, там, швидко шинкувати, треба час. І це треба приділяти час на то. Треба постійно тренуватись, різати. Тому що, якщо ви будете практикуватись, то з часом ви станете реально крутим віртуозом і зможете дуже класно управлятись з будь-яким ножем. Але головне – практика. І ось коли ви вже навчились різати, типу, спокійно, без, не думаючи, що ви там десь там щось собі відріжете, ви вже можете навіть не дивитись на той ніж, ви просто вже розумієте, скільки чого має бути, розумієте? І саме головне, коли ви там дорізаєте, наприклад, там, до кінця, морквочку там чи що, не треба спішити, не треба, в таких моментах не треба спішити. Ви собі потихенечку, оп, відрізали, і все, типу. Головне, не спіша, з розумом підходити до діла. Я думаю, що зміг вам показати головні правила. Давайте ще раз їх зафіксуємо. Перше, це правильно тримати ніж. Друге, це різати п'яточкою ножа. Третє, це пальці. Які мають бути? Великі мають бути заховані, ці перші мають бути зігнані ось в такій формі. Далі чисто практика. Тому обов'язково практикуйтесь, вчіться, тому що немає такого якогось рівня, коли вже вам вчитись не треба. Вчитись треба постійно. Я надіюсь, що це відео дасть вам такий поштовх для навчання, і ви, можливо, колись скажете мені за то дякую. Ну, а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Обов'язково подивіться відео, які у вас виб'ють тут. Вони також цікаві, корисні. Відео по нарізці, вже якою формою різати, я обов'язково також для вас зніму. Якщо ви хочете, напишіть, до речі, в коментарях, сподобалось чи не сподобалось, і хочете ви далі відео по нарізках. Ну, а я буду прощатись. Гарного дня, мирного неба. Обіймаю. Па-па.